По-перше, нам потрібно перебудувати ту модель енергозабезпечення, яке у нас є, як промисловості, так і приватного сектора. Попри те, що ця війна показала, наскільки у нас була розвинена система ще з радянських часів енергетичної інфраструктури, що по великому рахунку виявилося, що Росія не може його зруйнувати. Так, безперечно, якісь втрати нанесли і так далі. Є пошкодження сильні, але за допомогою енергетики, в принципі, сама ця система виявилася. Абсолютно, так. Таким чином вона існує. Але для того, щоб вона була ще більш надійною і забезпечила потреби там і критичної інфраструктури, і населення, очевидно, що потрібно ще більше проводити систему децентралізації системи, для того, щоб вона була настільки незалежна, з одного боку була з'єднана від єдиної системи, а з іншого боку достатньо незалежна, що пошкодження кожного елемента окремого не призводило до паралічу всієї системи. Тобто ми говоримо про створення якихось малих станцій? Абсолютно вірно. Це окрема історія, угу. Але вона дуже важлива, і це питання великих інвестицій. Я б ще там значно раніше писав, там 5-7 років назад, писав про те, що потрібно враховувати, що споживання електроенергії об'єктивно людством відбувається постійне зростання. О. Відповідно, та модель енергозабезпечення, в тому числі і багатоквартирних будинків, яка є, вона неефективна. Ну, наприклад, ті будівлі, які були хрущовки, там на кожну квартиру потужність передбачалася десь до 2-2,5 кВт. Це на квартиру? На квартиру. Угу. Уявіть собі, що у вас зараз один чайник, електрочайник там 2 кВт. Так само кондиціонер. Все. Да? Тобто, а якщо ще й сказати про те, що я по великому рахунку впевнений, що потрібно міняти забезпечення, наприклад, гарячою водою, що потрібно переводити все на бойлери, індивідуальні бойлери, електро. Відповідно, вам потрібна стабільна, значно більша потужність електропотреби. А при цьому теплозабезпечення потрібно робити лише в зимовий період, тоді ваша модель ТЕЦ буде значно ефективніше, ніж вони є зараз. Мені здається, в принципі, треба поступово прибирати центральне теплозабезпечення. Ні. Ще раз скажу, та модель, яка є, по-перше, вона для кожного міста має свої особливості. Ну, ви не можете взяти єдину модель для всієї країни. Але в будь-якому випадку питання полягає в тому, що в літній період діяльність ТЕЦ, вона фактично збиткова. Тому що в утриманні всієї моделі теплоносія насправді потрібна значно менше, тому що ви використовуєте її лише гарячу воду. Це неефективно, от в принципі. Тому я переконаний, що потрібно робити водопостачання, гаряче водопостачання робити децентралізовано через бойлери, і тоді втрати води будуть значно менше, тому що немає втрат в мережах теплоносія, в принципі, вона просто в квартирі лише залишається. А з іншого боку, ви в літній період не витрачаєте коштів на утримання всієї цієї моделі. Лише в зимовий період ви забезпечуєте теплоносія. Інша справа, що знову ж таки має бути достатньо децентралізована система для того, щоб будь-які пошкодження, наприклад, ТЕЦ, ті чи інші ТЕЦ, не могло призвести до того, що люди залишаються без тепла, на що, в принципі, розраховували росіяни. Але я просто назвав, от є один елемент системи, доволі потужний, дуже значущий, який потребує величезних коштів і цілеспрямованих інвестицій на перебудову.